Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Українські пілоти можуть розпочати навчання на винищувачах F-16 до кінця літа. Втім, справу затримує Захід, кажуть міжнародні політики та експерти. Відсутність захисту з повітря змушує змінювати ЗСУ тактику війни і відмовлятися від лобових атак на російські війська, чого наші бійці навчилися у США. Чи усвідомлює Захід ціну своїх зволікань? Далі в репортажі. Українські пілоти вже давно готові розпочати навчання на винищувачах F-16. Ймовірно, тренування почнуться вже з кінця літа. Про це заявив речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Гнат. Про те, що Захід затягує з цим, каже й колишній верховний командувач Об'єднаних сил НАТО у Європі Філіп Брідлав. За його словами, багато країн уже готові приймати наших пілотів і мають плани навчання. Але саме США гальмують процес. Зволікання з винищувачами змушує Україну збавляти темпи контрнаступу, додає Брідлав в інтерв'ю. Голосу Америки. Ukraine is fighting a war that they're used to fighting. Україна веде війну, як вони звикли воювати. Можливо, вони не прийняли маневрову війну, яку ми хотіли би бачити на полі бою. Але треба пам'ятати, що маневрова війна вимагає переваги у повітрі над полем бою, чого ми не надали Україні. Тож вони переймають досвід, якого навчилися, але для війни на тому полі бою, яке в них є. Я вважаю, що ми маємо дозволити їм воювати таким чином, де вони сподіваються зробити найкраще у своїх умовах. Однією з причин зволікання із F-16 Брідлав називає побоювання низки країн подальших дій Кремля. Тему активно обговорюють і світові медіа. Експерти вважають нинішню тактику ЗСУ виправданою. Українські війська, які навчались на Заході, відмовляються від тактики США – лобового нападу на російські позиції. Бо для цього треба більше зброї. Це усвідомлюють і у Вашингтоні, пише видання CNN. Вони ведуть цей контрнаступ буквально без підтримки з повітря. Ми, Сполучені Штати, ніколи б не проводили подібну операцію без підтримки з повітря. Тож ми поступилися контролем у повітрі росіянам або використовуємо гелікоптери, аби посилити цей український контрнаступ. Тим не менш, попри все це, я все ще фундаментально оптимістично налаштований щодо того, що цей контрнаступ буде успішним. Водночас в Пентагоні переконують, Джо Байден вже давно підтримав навчання на винищувачах, а от відповідальність перекладають на Європу. Як ви знаєте, Данія та Нідерланди лідирують у підготовці до навчань. Нагадаю, що президент Байден вже давно дав зелене світло на проведення навчань на винищувачах, але жодних деталей та оновлень з цього приводу, враховуючи, кого з пілотів обрали для навчання, немає. Саме з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рюте напередодні говорив президент Володимир Зеленський. Деталей небагато. Готуємо нові оборонні пакети, готуємо посилення нашої авіації сучасними літаками. І саме Нідерланди можуть стати лідерами в питанні про F-16 для України. Де відбудеться навчання, достеменно невідомо. Нагадаю, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг говорив, що союзники України будуть індивідуально визначати, коли починати навчання на F-16. Планувалося, що це може статися ще у липні. На саміті НАТО в Вільнюсі Україна підписала меморандум про створення коаліції з підготовки пілотів винищувачів F-16 у списку 11 європейських держав. Наталія Луценко, Факти, ICTV, єдині новини.